ви підходите біля реєстратури, показуєте рецепти і вам дають тоді ліки. Інна Будовська працює сімейним лікарем 2,5 роки. Раз на тиждень вона виїжджає у 2 села, які за нею закріплені. А це 1800 пацієнтів, які уклали з Інною Будовською декларацію. За її словами, фельдшери у цих населених пунктах необхідні. У нас проблема трошки з фельдшерами, тому що фельдшера потрібні на селі, тому що не завжди сімейний лікар може виїхати вночі. Наприклад, навіть буває банальна якась ситуація така, що нам потрібно, щоб хворого оглянув фельдшер, бо не завжди потрібен лікар, там, якщо, наприклад, сказати, пити 1 таблетку чи 2 таблетки, просто прочитати навіть мій рецепт, то там потрібен фельдшер. У Летичівському районі працівників фельдшерсько-акушерських пунктів вистачає. Однак відсутнє фінансування на їхню зарплатню, каже головний лікар Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Кухарук. За її словами, гроші на це мають відраховуватись із заробітної платні сімейного лікаря або ж з місцевого бюджету, якщо чиновники погодяться. Заробітною платньою ми вже, як фельдшера, ми вже трошечки хвилюємося. З нового року ми не знаємо, що очікувати і хто нам буде фінансувати нашу заробітну платню. Ми перетворилися в комунальне некомерційне підприємство. Маємо нове джерело фінансування від Національної служби здоров'я. Також залишилося ще від бюджетної установи фінансування по місцевому бюджету, по місцевих програмах. Фельдшера наші вийшли з реформи. Та селищний голова Летичівської об'єднаної територіальної громади каже, бюджет громади не має права фінансувати місцевих фельдшерів. Воно не вирішено як і з медичної реформи до кінця, бо вони кажуть, а ми по законодавству не маємо права їх фінансувати. Ми можемо тільки їх дофінансовувати. Але цей рік, я вважаю, він буде перехідним, тому що вони тільки вступають в роботу сімейні лікарі, ми їх збережемо. Я маю на увазі фельдшерів. На роботу Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2018 рік фінансування було, каже головний бухгалтер Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Возна. З місцевого бюджету Летичівської селищної ради на роботу Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги було виділено 3 мільйони 141 800 гривень. 598 тисяч із цих грошей витратили на співфінансування будівництва Новоконстантинівської амбулаторії. Ще частину витратили на закупівлю автомобіля. За словами головного спеціаліста з організації та надання первинної медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольги Трач, після медичної реформи гроші, які отримує сімейний лікар, перераховуються не лікарю, а на медзаклад, в якому він працює. У нас фінансування пішло, так звані гроші ходять за пацієнтами, і зараз ті кошти, які отримують сімейні лікарі по кількості підписаних декларацій, вони йдуть не особисто лікарю, вони йдуть безпосередньо на заклад, в якому працює лікар. Ті кошти, які надійшли за підписані декларації, вони не йдуть безпосередньо лікарю, ці кошти йдуть в заклад. І далі вже в закладі вони розподіляються на фельдшерів, на молодший медичний персонал, на лікарів, на адмінчастину центру, ну, тобто на всі напрямки якби роботи центру первинної медико-санітарної допомоги. Вікторія Бондар, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.